На ранковому тренуванні панує інтенсивний ритм роботи. Польові виконавці навантажені вправами із м'ячем. Окремо із новим спеціалістом Роландом Радзе працює група воротарів. Командне обличчя чинного чемпіона країни у період міжсезоння значно помолодшало. Лави мотора залишили досвідчені Матео Шкус та Дмитро Дорощук, підписали контракти із запорізьким клубом три білоруси – В'ячеслав Бохан, Іван Мороз та Андрій Климовець, а також уроджений з України з угорським паспортом Віктор Мельничук. Разом із командою тренуються резервісти з фармклубу Тарас Міноцький та Ігор Турченко. Повернувся з оренди Дмитро Горіга. Не привлекали, скажімо так, якихось... Не залучали, скажімо так, великих зірок у цьому році. Підібрали хлопців, які можуть нам допомогти. Залишились наші лідери у команді, що досить важливо. На жаль, поки не в строю зараз наш основний воротар Геннадій Комок, відновлення котрого всі ми дуже чекаємо. Отже, є надії, що молодь, яка з'явилася у клубі, зуміє виправдати сподівання. Та, працюючи поряд із нашими досвідченими гравцями, швидко набуватимуть впевненості. Провідний кіпер мотора Геннадій Комок зараз працює за індивідуальною програмою із лікарем Іваном Шорша. Поряд із командою на зборах. Воротар після розриву ахілова сухожилля у квітні, за лікарськими прогнозами, повинен повернутися до справи у жовтні-листопаді поточного року. Замінити на останньому рубежі Комка з мінського СКА запрошений 27-річний Іван Мороз. Звісно, я розумію, куди, в який клуб прийшов. Звичайно, я розумію, в який я прийшов клуб. Я також розумію, що цей клуб ставить перед собою найвищі цілі. І якщо клуб довірив мені, то в свою чергу спробую виправдати усі покладені на мене сподівання. Мотор другий день працює на зборі у режимі дворазових тренувань. Все прочувствовали, всю тренерську любов к нам. Вже відчули всю тренерську любов до нас, але це потрібно. Ми знаємо, що через всю цю важку роботу потрібно пройти, адже була дуже тривала перерва в ігровому та тренувальному плані через нестандартну ситуацію у всьому світі. Тому ми розуміємо, що зараз потрібно залишити всі сили тут і підготуватись до сезону, котрий обіцяє бути напрочуд цікавим та складним. Керівництво клубу, крім перемоги на внутрішній арені, поставило перед командою проміжне завдання посісти четверте місце у груповому турнірі Ліги чемпіонів. Це дуже високе завдання. Втім, високі цілі ми повинні приймати, аби зростати самим та намагатись ці завдання виконати. Як це вдасться, покаже сезон. На навчально-тренувальному зборі у Вільноандріївці мотор пробуде до 30 липня. Потім на підлеглих Гінтера Савокінаса чекає виїзд на спаринги до Німеччини та Польщі. Свій перший матч у груповому раунді Ліги чемпіонів запорізький клуб зіграє вдома 16 вересня проти іспанської Барселони. За попередньою інформацією, національний чемпіонат стартує 12 вересня. Валентин Пересипкін, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.